минулому році в місті Одесі була передбачена субвенція на придбання квартир для дітей-сиріт, дітей з їх числа. Розмір цієї субвенції був 8,2 мільйона гривень. Було закуплено 3 квартири і на 10 дітей була надана ця субвенція в якості компенсації. По закону, якщо розмір оплати за те житло, яке собі вибирає особа з числа дітей-сиріт, більше, ніж сума державної субвенції, то місто може доплачувати різницю за рахунок міської програми. От у нас є міська програма, і ми сьогодні прийняли рішення, що двом дітям, це останні з 10, які купують квартиру, ми проводимо доплату за рахунок міського бюджету, щоб вони придбали дві квартири, там квартири, які вони собі обрали. А про яку суму йде мова? Там сума йде мова, доплата в розмірі в середньому 200 тисяч гривень.